щойно з лісу свіжі та ароматні грибочки у пані Оксани можна купити на будь-який смак. Жінка розповідає, завзятий грибар в родині чоловіка, тому з лісу ніколи не повертається з порожніми руками. Він грибар великий, він рано йде скоро, біля 5 годин Києва з фонариком. За кілограм свіжих жінка просить 200 гривень, за банку сушених 400. Сушить їх самостійно на печі. Каже, такі грибочки можна буде їсти цілий рік. За сезон на грибах можна непогано заробити, кажуть місцеві. Однак робота ця нелегка, та й не завжди можна потрапити на грибні місця. Якщо попаде, то є. Попадеш на грибу, то є. Не попадеш, то не є. Та коли на гриби врожай, з лісу можна принести і до 10 кілограмів за кілька годин. Хороший сезон. Багато грибів. Збираємо і березові, але й більше білі. Продаємо по 150 гривень кілограм. Ми здаємо оптом по 150, не треба цілий день стояти. З продавцями можна і поторгуватися. Для тих, хто купує оптом, завжди діє знижка. Купити білі гриби в селі Турія Ремонта можна на кожному кроці. За кошик ось таких білих грибів, а це приблизно 4 кілограма, тут просять 450 гривень. Свій товар місцеві не нахвалять, а щоб був більш товарний вигляд, складають в кошики один до одного. Зранку 6 годин тільки розвіднілося, 6 годин ми збираємо так до часу, щоб насобирати цей кошик. Ну, тяжко збирати, бо бачите, які малесенькі грибочки, красиві. Інколи, щоб продати гриби, часу потрібно витратити в рази більше, ніж їх назбирати, кажуть місцеві. Збираємо до 11-12 годин, а далі дому несемо і йдемо продавати. Лишаємо собі мало, що з'їсти, а що гожути, що пензіум і далекелю, а то велика робота глядати. Ну, мало азарт, бо пройдеться людина, ну, але і назберуть щось, коли є, а коли не є, принесу 3 гриби. Та покупців, на щастя, вистачає, адже тут ціни нижче, ніж в Ужгороді, та й гриби завжди свіжі, щойно з лісу. Тут трохи лишу на зиму, а трохи з'їм тепер. Якщо ж у когось є бажання самим назбирати дарів лісу, місцеві грибні місця не приховують. Кажуть, головне, щоб у приїжджих вистачило сил їх донести.